центрі Чернігова планують масову вирубку дерев. Активісти і екологи проти. Протести у Дмитрівці. Чому люди вимагають відставки селищного голови? Без свіжого молока і м'яса годують дітей у новгород-сіверських дитсадках. Це новини на Суспільному Чернігівщини. Чим жила наша область сьогодні, 23 лютого, далі у випуску. Зрубані в історичній частині Чернігова дерева підуть на опалення комунального підприємства «Зеленбуд». Сьогодні його працівники пояснювали, як визначали аварійність дерев активістам та екологам. Вони помітили зарубки на стовбурах у нижній частині валу ще поза минулого тижня. І звинувачують комунальників у тому, що ці хрести вони вирубали навмисно, аби зіпсувати здорові дерева. Подробиці далі в сюжеті. Такі хрести на стовбурах 86 дерев у нижній частині валу з'явились позаминулого тижня. Ними працівники Чернігівського комунального підприємства «Зеленбуд» позначили, які дерева вирубуватимуть. Активісти-екологи, які помітили зарубки, переконані, комунальники навмисно зробили їх не тільки на аварійних, а й на здорових стовбурах. Так не визначають дерева. Ви порушили закон по визначенню. Працівники «Зеленбуду» навмисно пошкодили дерева. Звичайно, щоб просто їх аварійними визначити. А яка у цього дерева ознака для вирубки аварійності інша? Воно дуплисте, і вікова межа його вже підійшла, тут же більше йому 70 років, це яблуня. Головний інженер «Зеленбуду» та голова Товариства охорони природи показують результати проведених своїми організаціями обстежень дерев. Вони різні. Дерева, які є здоровими, але поміченими отакими хрестами, пошкоджені умисно. Дерева, які помічені, але вони дійсно, за нашими теж висновками, є аварійними. Такими, що можуть або лікуватися, або частково прибиратись. І третя група дерев, які взагалі не були визначені представниками «Зеленбуду» як аварійні. Так вони стоять, але роботи були призупинені. Не до кінця зробили це обстеження. У історика Сергія Лип'явка до комунальників два запитання. Як вони визначають вікову межу дерев і чому це робить людина не з біологічною, а з юридичною освітою? Оцей молодий чоловік ставив позначки, яка освіта у вас? А яка у вас освіта? Давайте переходимо. У мене освіта історика, але я не ставив хрести. Юридична. Основна посадка. Перша хвиля – це була кінець 19-го, початок 20-го століття, а потім післявоєнна посадка. Якщо брати термін життя, навіть 30-ті роки рахувати, де дерева теж вже були частково, то це виходить 70-90 років. Тепер я називаю вам терміни життя дерев. Ви краще знаєте, але ясен – 200-300 років. Акація – від 50 років до кількох сот років. 300-500. Тополя – 120-150 років. Каштан – 200-300 років. Є каштан, якому 4 тисячі років в Італії. Вікову межу визначали за методичкою, каже начальник «Зеленбуду». Є правила утримання зелених насаджень у населених пунктах України, які затверджені постановою Кабінету міністрів, в яких є зовсім інші цифри вікової межі дерев. Це було комісійне обстеження представниками нашого комунального підприємства, представниками Державної екологічної служби, а також представником замовника управління жилищно-комунального господарства міської ради. Дерева дуже старі, раз на тиждень, два рази на тиждень десь падає гілка. Якщо гілка падає на територію парку, наприклад, і вона є аварійною, то це питання вже до працівників «Зеленбуду». Чому не проведено вчасно було догляд за зеленими насадженнями? Роман Старіков каже, відмічені дерева зрубають, попри незгоду активістів. Ми будемо поступати відповідно до чинного законодавства, виконувати свої роботи і проводити і обстеження, і проводити і санітарну чистку. Все це вивозиться, що на утилізацію. Також використовується в опаленні нашого підприємства. Натомість активісти завтра збираються лікувати дерева від вирубаних на них хрестів.
Відставки селищного голови вимагають жителі Дмитрівки Бахмутського району. Опоненти голови Станіслава Ковтуна вважають, що він погано виконує свої обов'язки. У селищі створили ініціативну групу зі збору підписів за відставку. Селищний голова, натомість, вважає, що зі своєю роботою справляється. Однак піти з посади готовий. Про конфлікт між владою та громадою у Дмитрівці Олексій Маслов розповість детальніше. У будній день опівдні в центрі Дмитрівки людно. Жителі селища зібралися на мітинг, потім провели збори, де висловили недовіру голові Станіславу Ковтуну. А що ви до людей по-селянськи відноситесь? Сам селищний голова, який працює на посаді вже другу каденцію, вважає, що зі своєю роботою справляється. Я обіцяв газ, є. Я обіцяв водогони, є. Я обіцяв машини, тихенько. Учасники зборів вимагали відставки Станіслава Ковтуна. Кажуть, він спочатку працював, тому за нього й голосували. А тепер, стверджують опоненти голови, він не виконує обов'язків як слід. Селищного голову у нас в селищній раді днем з огнем не сищеш. Я з дітьми сама мусила ходити, пиляти, рубати дрова по посадках. І возити сама вручную. Багато таких багатодітних сімей, кому він обіцяв і нічого не зробив. Так, Станіслав Михайлович, що зробив? Він каже, як ти вже мене задовбала? При людях сказав. Що я не вмію розмовляти з людьми, я з цим не згоден. Я роблю вже декілька років, багато років роблю на культурній ниві. Ще одним приводом для протесту селян проти голови стало рішення місцевого комунального підприємства про підвищення тарифу на водопостачання. На території селищної ради 4 свердловини і водогони прокладені повністю за кошти селян. Тому, вважають дмитрівчани, вода мала б обходитися для них порівняно дешево. Але тарифи щороку ростуть. Досі було 8 гривень 60 копійок за кубометр за місяць. А з лютого підприємство запропонувало підвищення одразу до 13 гривень. Хотіли по 13 гривень за воду, щоб ми платили. Самі провели воду, скільки вложили грошей, я брала кредит лічно, щоб провести ту воду. Ми будемо звертатися із заявою з колективною в антимонопольний комітет, щоб до нас виїхали перевірки і таки навели лад у цьому комунальному господарстві. Коли селяни запідозрили, що тарифи підвищують необґрунтовано, очільниця комунального підприємства звільнилася з посади. Залишилися на підприємстві двоє працівників – слюсар і бухгалтер, яка каже, що всі їх підрахунки правильні. Звичайно, підтвердяться. Там нічого лишнього, немає нічого. Хай пересчитують. Те, що ми посчитали, їх це не влаштовує. Кошти, які надходять за воду, вони є у них на рахунках комунального підприємства. Які я маю відношення до тарифів на воду? Ніякого, абсолютно. Жителі Дмитрівки створили ініціативну групу, яка збиратиме підписи за відставку Станіслава Ковтуна з посади. Згідно з законом, для цього треба зібрати більше підписів, ніж за нього проголосувало виборців. Ну, приблизно 300 чоловік нам треба зібрати із паспортними даними. Якщо опоненти доб'ються відставки голови, то за законом обов'язки голови виконуватиме секретар селищної ради. Хай збирають підписи, доведуть, що це так, дійсно, значить я змушений буду подати відставку, питань немає. Але шкода те, що я запланував, воно не буде здійснено. На збір підписів за відставку голови закон передбачає 10 днів. Ініціативна група передасть їх до окружної виборчої комісії, а остаточне рішення ухвалюватимуть депутати селищної ради на сесії. У Чернігові реконструюють стадіон «Юність». Такі роботи відбуваються вперше за всю історію існування стадіону, тобто з 1975 року. Мають замінити трибуну, відремонтувати приміщення під нею, постелити нове поле, зробити сучасні бігові доріжки. За словами директора Геннадія Прокоповича, завершити реконструкцію планують наприкінці цього року. Як триває робочий процес, бачила знімальна група «Суспільного». На Чернігівському стадіоні «Юність» жовтня минулого року триває реконструкція. Робітники працюють щодня з 7 ранку. Почали з трибуни та приміщення під нею. Був демонтаж лавочок тут, а потім ми перейшли внутрі працювати і на наружну частину. Нова трибуна зможе вмістити одразу 3 тисячі вболівальників. Для них з'являться індивідуальні пластикові крісла.
Від негоди і дощу глядачів захищатиме навіс. Кипить робота і в підтрибунному приміщенні. Будуть роздівалки, будуть душові, будуть санузли, кабінет судді, кабінет директора, підсобне приміщення. Скільки людей буде в місті? До 60 чоловік. Разом із директором дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з футболу «Юність» Геннадієм Прокоповичем йдемо до підтрибунного приміщення. Він пояснює, тут все перебудовують. Тут ремонтується все. От збивається все повністю. Нова електрика, якраз електрики працюють, нова електрика, заходьте. Повністю все. Душові, роздівалки, всі працюють, тобто все. Все делается по-новому. Робітники працюють і позаду трибуни. Ну, это вы видите, что работает техника. Это у нас упорные сваи, которые будут держать навес над трибуны, над местами, там, где будут сидеть зрители. Ну, видите, практически все уже сделано. Вот. Это у нас буде освещення, нове здесь освещення, да. Установлені прожектора з одної, з іншої сторони. Геннадій Прокопович ділиться планами на майбутнє. В будущем ми плануємо, коли все здадим, дай Бог, этот об'єкт, здесь построить мини-футбольну площадку. Это уже в процесі, будемо вже искать, где найдемо средства і поставить ще для тренировок мини-футбольне поле. Пока это в строительство реконструкції не входить. Тендер на реконструкцію стадіону «Юність» проводило управління капітального будівництва Чернігівської облдержадміністрації через платформу «Прозоро». В августі 2017 року провели тендер, ви знаєте, що у нас все «Прозоро» на реконструкцію даного об'єкта. Виграла фірма «УТБ Інжирінг», яка производить сьогодні ремонт. На сьогоднішній день реконструкція нашого стадіону обійдеться 37 мільйонів гривень. Тут таки мають з'явитися електронне табло, сучасні бігові доріжки, зовнішнє освітлювання, туалети для глядачів, міркують над благоустрієм території. Того, хто працюватиме над футбольним полем, не знайшли. Шукають досвідченого субпідрядника, який виконує роботу за всіма стандартами. Ми прекрасно розуміємо, що можна це робити все, і трибуну, і там якісь ограждення, і так далі, і тому подобне. Делать можна строїтельні організації, але для того, щоб зробити футбольне поле, это, опять же, есть специфика укладки этого поля. Поэтому сегодня фирма УТБ «Инжиринг» занимается предложениями фирм, которые могут сегодня, и ложили в Украине, уже занимались этими полями. Рассматривается предложение, и потом фирма вызначит, кто будет субподрядчиком на укладку этого поля. Завершить реконструкцию стадиона «Юність» планируют до конца этого года. Без свіжого молока та м'яса. Так, з початку року годують малечу у дитячих садках Новгорода-Сіверського. Чому так сталося і як зараз харчуються малюки – далі в сюжеті. Як маму мене цікавить, чим питається мій дитина в течі дня. Наскільки якісні продукти, наскільки воно збалансоване, це питання. Тому що знаходиться дитина в садику більшу частину свого часу. Ну і як маму, звісно, мене це безпокоїть. Питання дитячого харчування почало особливо хвилювати матір п'ятирічної дівчинки Олени Ткач з початку року. З раціону зникло свіже молоко, а м'ясо – в дефіциті. Міський голова Олег Бондаренко пояснює, це сталося через те, що досі не проведений тендер на закупівлю цих продуктів. Тендерна процедура зараз відбувається, буквально за кілька днів буде визначено переможців і, скажімо так, у нас буде безперебійне постачання м'ясних продуктів. Хотілося б звернути увагу уряду на те, що ось та сума, яка визначена згідно законодавства, після якої треба проводити тендер – 200 тисяч. Одна справа, коли ця сума була встановлена 3 роки по тому, і кілограм м'яса вартував 70 гривень, і зараз він вартує 120-130 гривень. Ось це і стало перешкодою для нас в тому, що нам потрібно виходити із такої ситуації.
А це харчоблок навчально-виховного комплексу «Дзвіночок». Тут працює 3 кухарі і 1 помічник. Перша в нас і на школу, і на садик суп 4 круп, на садик котлети рибні і макарони. А на школу макарони і колбаса. Дітки цей суп гречневий люблять, 4 круп люблять, макаронами суп люблять у нас хорошо, ну і борщ. А як виходите з положення, що зараз поки що не закупили м'ясо і до кінця місяця вам доводиться якось? Ну, стараємося, щоб вже як-то вийти. Там масло сливочне виписують, як положено, ми ложимо, зажарку ділимо на масло, все як положено. Щоб вийти з положення, тушонка була, ми давали кашу з тушонкою дітям. В меню іншого міського дитсадка «Ластівка» зранку ячнева каша з яйцем, на обід – борщ. Кухар Тамара Сердюк каже, хоче без м'яса, але намагаються готувати поживно. Бурячок у нас червоний і картопля. Ось. Діткам таке блюдо у нас сьогодні на перше. А для жиринки щось туди? А для жиринки, так. У нас на сливочному маслі робиться цибулька та піджарюємо це все, трошки тушкуємо. Ось. І додаємо першу страву. Власівці нам запропонували скуштувати буряківник, який готували сьогодні на обід для дітей. Ну, ми скористувалися можливістю пообідати. На смак смачна споживна така страва. Хоч і без м'яса. Медсестра дошкільного закладу Олена Галаган показує документи, якими керується при складанні меню. Це норми харчування для дошкільнят, орієнтовний об'єм готових страв. Проте вже 2 місяці в меню немає свіжого молока, а основою м'ясних страв є консервоване тушковане м'ясо. У нас замість м'яса консерви м'ясні, тобі ж тушонка, і замість молока кефіри, ряженка, ось так, масло достатки, і що ще, рибні продукти, риба, смажена, тушкована, котлети рибні, оце все є. В дитсадку 8 березня – обід. На перше – суп з макаронами та тушонкою. На друге – рибні котлети, картопляне пюре та тертий буряк. Діти після прогулянки на свіжому повітрі споживають все це з апетитом. Не сподобався обід. А що ти зараз їси, що тобі найбільше? Суп. Діти, смачного! Повноцінним зі свіжим молоком і м'ясом, за словами мера Олега Бондаренка, раціон дошкільнят стане у березні. 9-те місце – це результат чоловічої збірної України з біатлону на Олімпійських іграх у Південній Кореї. Естафета – остання біатлонна гонка, тож час підбивати підсумки. Сьогодні в Олімпійському прес-центрі згадували всі гонки, що вдалося, а чого ще треба прагнути. Пролетіли вони дуже швидко, я думаю, що для мене так само, як і для вас. Ми начебто зовсім нещодавно, 9 лютого, відкривали цю зону і чекали на відкриття, післязавтра вже закриття Олімпійських ігор. Я впевнена в тому, що жоден із вболівальників не залишився без емоцій. Ми маємо такі результати, Олімпійські ігри завершені, і вже від сьогодні розпочинається підготовка до наступних Олімпійських, зимових Олімпійських ігор. За чоловічою естафетою безпосередньо на трибунах разом із іншими українськими вболівальниками спостерігав голова обласного відділення наук України Валерій Куліч. Декілька сотень людей вболівало сьогодні за нашу збірну біатлонну команду. І підтримка наших хлопців відчували, я навіть голос зірвав, якщо ви чуєте. Вболівальники ж кажуть, на наступні ігри команда повинна готуватися ще завзятіше. Незважаючи на велику кількість помилок під час перших гонок, кажуть, українська команда таки достойно представила себе у Кореї. Віримо, да, побачимо. Знаючи, що там біжать такі аси, як Фуркад і Біо, важко на якусь медаль сподіватись поки що. Да. На цьому все. Завтра новини на Суспільному Чернігівщини о 19-й годині. Не пропустіть.